Урочиста хода випускників містом стартувала у суботу о 17:30. Святково вбрані 11-класники крокували від Європейської площі до Соборної. Колона випускників строката щороку свято яскравішає. Цьогоріч черкаські випускниці вкотре вразили містян дизайнерськими сукнями, неймовірними зачісками та блиском прикрас. На Соборну випускники прибувають о 6 вечора. Їх супроводжують батьки та вчителі. Тут на них чекає невеличкий концерт та вітання від міської влади. Мер Черкас Сергій Одарич зізнається, цей день для нього один із найщасливіших у році. Це унікальна можливість побачити сотні молодих, красивих, розумних і енергійних облич, палаючих ініціативою молодістю очей. І це невимовне щастя побачити всіх тут, на Соборній площі, на центральній площі нашого міста. Класні керівники хвилюються, батьки ледь стримують сльози, а випускники перебувають у святковій ейфорії. Настроєння хороше, дуже, тому що у нас сьогодні випускний, і все таке щасливе, красиве, веселе. В то же время, потому что больше никогда не вернемся в школу, больше никогда не сядем за парту. Потім випускники традиційно вальсують та пускають у небо кульки. Цього року над площею символічно злетів шкільний дзвоник. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.